Пиво, пиво, блядь! Пиво! Шева, нахуй! Шева, блядь! Шева, ты де? Шева, блядь! Ты чувство, коли Шева переїхав тренувати африканську команду по футболу? Шева, Шева, ти де? Шева! Свісток фінальний, блядь! Може так вибіж? Там все читаби. Сука. Серйозно, блядь. Жди, в нього получиться. В нього получиться. Ще разок. Давай, ну, блядь. Давай, ми віримо в тебе. Це Олімпіада. Давай, ти майор. Ну, да. Блядь. І... Я майор. Ну, чувак. Ну. Мене перегляну. А, він тільки коли не бачить. А, ні. Чок, забейтуй мене просто. Та не ссы, ну хули ти ссыш? Давай. Пизду. А тепер, Владик, бери корабль і в'йобуй. Шш, ти скрізь. Іди, іди. На, крокодила. Павлик сзади. Сзади. Давай, давай, Павлик. Иди, иди. Какие крокодилы вот такой высоты. Бегемоты. И зеленый попугай. Hello, motherfucker. Я все думав, де ж тут подвох? Чого це подвох цих крокодилів? Тобі подвох. Тому що подвоха нема, не крокодили, понімаєш. Та головне, стоїть, дивиться, нічого не робить. Ну, що, я, не я дівчина, я не можу нічого зробити. Эй, бля! Ти давай. Ти прям просишся, що я тебе скину, блядь. Я поняв, мені на плот надо. Що ти може... там стоїш? Не, я нажму. А, тобі надо вилі... тобі надо спуститься. Да, цей. Я скажу, мені на плоту надо. Смерть номер один. Та може не треба? Ні. Та я вже достав. Я вже готов. Ну ладно. Кусь! Я не встиг! Я руки з клавіатури вправі тут сидив. Я казав. Я казав. Так, смерть номер два. Це вже номер три. Ну та не вважається. Карта. Помогал. Ладно, студийный мат, блядь. Ты все? Ну я думал. Я думал, ты не отреагируешь, но. Пусть. А, буду ничего клавиша! Ничего клавиша запросила! Сука. Ты человек, прекращай мне контент на YouTube робить. То що тобі тільки лучше, я потім це дивитися буду ржати. Значить не закинув ютуб. От так тобі. Ах, от так, значить. Що случилось? Ти чого? Інші клавіші, я вже був готовий до інших.
Ні, ну я знав, що ти мреш разів 2 чи 3, блін, ну. Я думав, ти будеш вчитися на цих помилках. Чиш, третій раз. Надо як швидко дотребуєш, щоб я дожимав. Пусть. В смислі, дожав же ж. Стоїть, ладно, не ворушитись, де, блін. Ти жде до останньої секунди. Не, дивись на мене. У мене ще є тачпан, не забувай. Я там один палець ставлю. Пусть. Та твої дивись! Мені не подобається ця дожимна плита. Бачу, вона нормальна, все норм. Та йди. Наперед. Давай. Давай ти перший. Давай, давай. Я прикриваю. Ага. Мастер катсцен, блин. Да, я руки убрал от клавиатуры вообще. Don't think they'll notice us. Guess their senses are weak. Just to be safe, we should be as quiet as possible. Чуешь, Павлик? Сука! Надо заставка, я на дверь нажав. Окей. Це було байсо. Що ти зробив? Нічого. What you say? All that you only meant when...